Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами осінній синоптикет, який змушений констатувати – третина осені майже пройшла. Який швидкий, одначе, цей вересень. Молодий, мабуть. Один великий плюс осінньої погоди – він же і мінус. Сонячна активність падає, ультрафіолетовий індекс 29 вересня – уже трійка. Це безпечно для нашої шкіри, але водночас і вітамін D в організмі синтезується гірше. Тож тепер про нього треба дбати спеціально. І також зверніть увагу, у вівторок у наших краях геомагнітні збурення. Бережіть себе. У Дніпрі 29 вересня атмосферний тиск у межах норми. Мінлива хмарність і до обіду без опадів. З 15-ї години виглядаємо дощ. Температура повітря вранці та ввечері плюс 16-18, максимальна 25 із плюсом. Вітер південно-східний з поривами до 11 метрів за секунду. Природа готує нас до зливи, але вона у середу. На півдні регіону у Нікополі та Марганці теж генеральна репетиція середи. Плакати за вереснем природа почне 30-го, а 29-го маємо 17-18 градусів тепла вранці та ввечері. Плюс 23 в день, помірна хмарність і нормальний атмосферний тиск. Увечері можливий дощ, який затримається і на ніч. Ну і трохи вітряно, як і скрізь по області. Хмарно з проясненнями і у західній частині області. Жовті води і Кривий Ріг. Цього разу не виняток. Підготовка до мокрющої середи почалася і у вас. Сонячні ванни приймати не вийде, а дощові – за бажанням. З вечора вівторка і, здається, аж до кінця тижня. Температура повітря плюс 16-18 вранці та ввечері і 25 градусів тепла на екваторі дня. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Проводжати вересень сльозами і смутком погода збирається і у вас. 29 числа буде переважно хмарно. Максимальна температура повітря – плюс 23. Вранці та ввечері – плюс 16. Після 15 години налаштуйтеся на дощик. Ну і якщо я вже почав розумничати про вітамін D, нагадаю, я не лікар і не чародій. Прописувати вам з телевізора пігулки не маю ані права, ані бажання. Але інформувати – мій обов'язок. Наш організм спроможний сам зробити потрібну кількість вітаміну сонця, але йому потрібен будівельний матеріал. Власне, сонце і їжа багата жирами. Риба, яйця, масло і таке інше. Отже, рибофани та рибофіли – ви у виграші. А рибоїди, які достатньо бувають на свіжому повітрі, їздять на велосипеді або ходять пішки – вам респект і поважуха. Але до сімейного лікаря все-таки зазирніть. Про всяк випадок. З вами був осінній синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!